Тема даного уроку майбутній час дієслова. Отже, дієслова майбутнього часу мають три форми: перша просту доконаного виду. Наприклад, зберу, посаджу. Друга форма проста недоконаного виду, збиратиму, садитиму. І третя форма це складена недоконаного виду. Наприклад, буду збирати, буду садити. Кожну форму пропоную уважно розглянути. Отже, майбутній час дієслів доконаного виду вживається у таких формах. Перший варіант префікс плюс теперішній час. Наприклад, роблю плюс префікс з зроблю. Пишу префікс на напишу. Другий варіант деякі безпрефіксні дієслова доконаного виду із закінченням теперішнього часу. Найчастіше зі значенням одноразової дії. Наприклад, гримну, ляжу, «пущу», стукну. Дієслова доконаного виду майбутнього часу мають ті самі особові закінчення, що й дієслова недоконаного виду в теперішньому часі, про які ми вже говорили. Розглянемо приклади у таблиці. Перша особа однини. Скажу, зроблю. Друга особа однини Скажеш зробиш. Третя особа однини скаже, зробить. Перша особа множини скажемо, зробимо. Друга особа множини скажете зробите. Третя особа множини Скажуть зроблять. Ті самі закінчення особові, що й в теперішньому часі. Зверніть увагу. Друга форма. Це проста форма майбутнього часу, дієслів недоконаного виду. Вона утворюється приєднанням до інфінітива особових закінчень. Звідки взялися ці закінчення? Це скорочена особова форма колишнього давньоруського дієслова яти. Воно мало значення брати. Наприклад, да отколі їх ять, «да звідки їх взяти. Так? У давньоруській мові змінювалося це слово так: я йому, ти ймеш і так далі. Так? Звідси в нас закінчення з'явилися у майбутньому часі му, «му», ме, мемо, зрідка мем, мете, муть, що стали дієслівними закінченнями, так? злившись з інфінітивом. Наприклад, пекти му, пекти меш, пекти ме, пекти ме-мо, або зрідка пекти мем, можна сказати, пекти ме те, пекти муть. Давайте знову ж таки розглянемо приклади у табличці. Перша особа однини писати му, читатиму. Друга особа Однини – писати меш, читати меш. Третя особа однини писати ме, читати ме. Перша особа множени. Писатимемо, читатимемо. Друга особа множини. Писатимете. Читати мете. Третя особа множини. Писатимуть. Читатимуть. І третя група це складена форма майбутнього часу дієслів недоконаного виду. Вона утворюється за допомогою особових форм допоміжного дієслова бути та інфінітива основного дієслова. Так? Давайте розглянемо приклади. Перша особа однини Буду писати. Зверніть увагу, змінюється лише дієслово бути. Друга особа однини «будеш писати. Третя особа однини буде писати. Перша особа множини будемо писати. Друга особа множини будете писати. І третя особа множини будуть писати. Давайте виконаємо тестове завдання на закріплення даного матеріалу. Перше завдання. Усі дієслова одного часу подано в рядку. Варіант А. Боюсь. Мережитиму. Нехай напишу. Зробимо. Так, боюсь, що роблю теперішній час. Мережитиму, що робитиму, майбутній час. Нехай напишу, нехай що зроблю майбутній час. Зробимо. Так, що зробимо? Зробимо, звісно, майбутній час. Так, варіант А не підходить, тому що є теперішній час. Варіант Б. Любити меж, будуть будувати. Зіграє, дивитимусь, так, любитимеш, що робитимеш, це майбутній час. Будуть будувати, звісно, будуть це вже майбутній час, так. зіграє, що зробить, це майбутній час. Так, і дивитимусь, що робитиму, знову ж таки, майбутній час. Отже, всі дієслова майбутнього часу. Варіант Б підходить. Перевіряємо далі. Зупиняться, любив. Понесли, переповів, зупиняться, так, що зроблять майбутній час. Любив, так, що робив. Бачимо суфікс минулого часу. Так, в, звісно, це минулий час. Понесли, що зробили, і переповів, що зробив. Це минулий час. Так, але варіант В не підходить, тому що зупиняться це майбутній час. Варіант Г. Вирішили малювати меж діятиме, працюю. Вирішили, що зробили, звісно, минулий час. Малюватимеш, що робитимеш. Так, Це майбутній час. Діятиме, що робитиме, майбутній час. І працюю, що роблю. Зараз що роблю, це теперішній час. Варіант Г не підходить. Варіант Д. Доїдемо. Будемо вивчати, вип'ю, почав. Доїдемо. Так, що зробимо, це майбутній час. Далі будемо вивчати, звісно, будемо, це вже майбутній час. Вип'ю, що зроблю, це майбутній час. Почав бачимо, суфікс В чоловічого роду минулого часу це минулий час. Отже, варіант, «д» нам не підходить. Таким чином, вірний варіант Б. Всі дві слова майбутнього часу. Друге завдання. Дієслово майбутнього часу є в реченні. Варіант А. Тихо пливе блакитними річками льон. Шукаємо дієслово, Так, пливе. Отже, підмет, хто що, льон. Льон що робить, пливе. Так, Це теперішній час. Він зараз пливе, Так. варіант Б. Стежки зміяться глибоко в житті, їх охо не бачить, сама ловить нога. Так, шукаємо дієслова. Зміяться. Так, підмет стежки. Хто що? Що роблять, зміяться. Так, Теперішній час. Далі. Ще є дієслово не бачить. Що робить? Не бачить. Хто що око підмет, так не бачить присудок. Це дієслово теперішнього часу. І ловить нога, так, то що, нога, що робить, ловить. Ловить зараз. так, Мається на увазі теперішній час. Так, Варіант Б не підходить. Варіант В. Біжать за вітром, немов табун лисиць, і блищать на сонці хвилясті хребти. Так, шукаємо дієслова. біжать, блищать. Так, ну, Підмет хребти, хто що, що вони роблять. Так, зараз біжать і блищать. Звісно, це. Теперішній час. Варіант В нам не підходить. Варіант Г. Ні. На хвилях поля не залишиш сліду, на небі не проореш тривкої межі. Шукаємо дієслова. Не залишиш, що зробиш. Так, Питання майбутнього часу. Не залишиш. Так, Це дієслов майбутнього часу. Далі не проореш. Знову ж таки, що зробиш у майбутньому часі, не проореш. Значить, це дієслово також вжито у майбутньому часі. Отже, варіант Г нам підходить. І перевіряємо варіант Д. Прибій колосистого моря йде через мене кудись у безвість. Шукаємо дієслова. Так, хто що прибій, що робить, йде. Отже, дієслово йде. Що робить? Це теперішній час. Варіант Д не підходить. Таким чином, вірний варіант Г. На сьогодні все. Але дієслово це досить велика тема. Отже, ми її продовжимо розглядати на наступних уроках. До побачення! На все добре!